Всім привіт, з вами майстер з ремонту електростаткування. Сьогодні я би хотів поговорити, як ремонтувати світлодіодну лампочку, особливо коли такий у вас стається випадок і перегорає сам світлодіод. Для цього нам буде потрібен паяльник, фен, паста паяльна, ну і донори, самі світлодіоди, з яких ми будемо відпаювати і перепаювати сюди. Саме перше нам потрібно відкрутити ці два болта. Для цього беремо фігурну викрутку, відкручуємо. Пізніше паяльником відпаюємо ці два контакти, це плюсовий і мінусовий контакт. Коли ми відпаяли, дістаємо саму плату зі світлодіодами, вона якраз нам і потрібна. І що ж, приступаємо до роботи. Саме перше ми повинні нагріти феном і зняти старий світлодіод, який згорів. Так як в руках ви не зможете тримати, я, наприклад, використовую кусачки, притримую собі. Забрали непотрібний нам світлодіод. Пізніше з донора беремо робочий світлодіод. Їх можна, звісно, купити, можна цілу плату купити. Пізніше намащуємо пастою паяльною. Беремо, намащуємо легонько. Ставимо сам світлодіод. Не путаємо контакти. Нагріваємо знову. І приступаємо до зборки. Заложивши назад, загинаємо назад контакти плюсовий і мінусовий і припаюємо. Можна використати флюс паяльник, щоб точно все припаялось. Закручуємо назад і перевіряємо саму лампочку. Коли закрутили, беремо, перевіряємо. Для цього в мене є такий патрон керамічний настінний, який якраз і візьму за підключу і перевіримо, чи працює лампочка, чи не працює, і як що до чого. Кому було цікаво, ставте лайк і підписуйтесь на майстер з ремонту електростаткування, буде багато ще цікавого і вивчальних відео. Лишилося тільки зачепити колбу. От і все.